2 лютого у колишньому семінарійному храмі Стрітення Господнього отець прелат Ян Нікель, настоятель митрополичої базиліки, очолив Євхаристію з нагоди храмового свята. Також прибули священики з львівських парафій, семінаристи та викладачі вищої духовної семінарії на чолі з ректором отцем прелатом П'єтром Бжеським. У своїй проповіді отець Ян докладно пояснив зміст урочистості Стрітення Господнього. Після святої меси всі разом помолилися розарій у намірах миру в Україні та в світі.